У селі Кам'яниця завершують ремонт дороги національного значення. Як повідомив заступник голови облдержадміністрації Ігор Шинкарюк на автошляху Н львів Львів-Самбір-Ужгород. дорожники проводять роботи одразу на п'ятьох ділянках. У селі Кам'яниця вже завершені основні етапи робіт. Зокрема, зняли зношене дорожнє полотно. Посилили основу, влаштували вирівнюючі та фінішні шари асфальту бетону. Окрім цього, на оновленому шляху нанесена розмітка, встановлена система водовідведення та очищені узбіччя. Попереду влаштування нових дорож... Ожніх знаків реалізація амбітних планів стала можливою завдяки програмі президента Велике будівництво.